Мы да. Все, ребят, давайте не теряем время, разбираем. Сколько у нас тут этих штук? 46 будет сегодня. 46, да, вам будет кому сколько по схеме. Спасибо большое, мы разберемся. Все, разберемся. Если кто-то захочет дать интервью, там с вами. Смотрим дроны, смотрим на них. Ходим, мы показываем друг другу то, что видите, нам рассказывают. Типа вот есть про, вот есть дол, такие вот разные интересные версии для разных интересных задач. Дрони – це наші очі, які забезпечують так само життя, спасають наші. Коли розвіднику не приходиться повсти ближче до противника, якби піднімаємо дрон і бачимо те, що робить противник, і зможемо вміло якби нанести йому вогневе ураження. Завжди перемога буде за нами, якби ми в це віримо і зробимо все для того, щоб так відбулося. Війна змінює свій вигляд, війна змінює свій формат. Роль технічних засобів стає все більш вирішальною, і чим більше, швидше та довше ми бачимо супротивника, тим надалі за взаємодією з артилерією старшого начальника можемо наносити їй вогневе ураження. І дрони ідеально для цього підходять, тому що особовий склад захищений, особовий склад, в нього немає необхідності безпосередньо знаходитися за лінією переднього краю для встановлення місця знаходження противника. І тому таким чином за використанням нових технічних засобів ми ефективніше виконуємо поставлені задачі. Сьогодні ми передали для нужд наших військовослужбовців ще 46 розвідувальних дронів. Це дрони, які були придбані за рахунок місцевого бюджету, за рахунок всіх наших платників податків, всіх дніпрян. Тому хочу сказати слова подяки всім нашим дніпрянам і прошу приєднуватися до ініціатив мерії стосовно допомоги нашим Збройним силам. Також прошу донатити гроші на благотворійний фонд ТАПС, на фонд оборони країни. Разом до перемоги ми і далі будемо допомагати нашим військовим.